Друзі, хочу вам сказати, що коли я їхав в Америку, в мене був такий якийсь певний стереотип, що всі американці вони живуть в багатоповерхових будинках, в якихось квартирах невеликих, але насправді більша частина з них живе в приватних таких будинках. Ось в одному з таких будинків ми жили один день. От зараз змушені виїжджати. Але тепер я вже знаю дійсно правда, як дехто живе. Ми в Портленді. Гостили два дні дуже доброго чоловіка Юрія. Я не мог йому не подарувати свій годинник, але він мені подарував свій. Теж дуже добрий, дуже класний годинник. Це буде навічна спогадка про Портленд. Дуже добре місто. Зараз виїжджаємо з Портленда. Треба було вже їхати, але нас Льоша затіяв перестановку, перепаковку всього буса. Ось подивіться, як тут зараз все це відбувається. Ну що я маю сказати? Шкодую, що ви від'їжджаєте. Шкодую, що ми мали дуже короткий час. Шкодую, що я не йду з вами, що я не вмію і не можу. Але неймовірно радий, що ви такі класні хлопці, що ви зробили такий, для мене це подвиг, що ви їдете по Америці, що ви говорите про Україну, що ви принесли обалденну таку от радість в Портленд, що ми могли з вами зустрічатися, могли познайомитися, надіюсь, ми дружимо назавжди, і хай вам щастить в дорозі. Слава Україні! Відвідали в Портленді місцевий фестиваль. От, дуже класно. Схоже на фестивалі, які бувають в Україні. Виступають якісь молоді музиканти. Куча різних таких торгових точок, де продають різні напитки, їжу, фрукти, овочі. Ну, коротше, прикольно. Так, по-домашньому. Нас трошки намочив дощик, от ми всі в болоті, мокрі, але нічого страшного, через те, що вже вийшло сонце, зараз воно нас підсушить, от, а болото якось саме облітає. Так що рухаємося далі. Вже на границі між штатом Орегон і штатом Вашингтон. От, всю дорогу нас поливав дощ, ми зараз всі в болоті, в мене обличчя теж все в болоті. От, подивіться на мої ноги. О. Життя ще гірше.
спонтанічок, то не біда. Ось оцей міст. А якщо через нього переїхати, то вже будемо в штаті Вашингтон. От. І ці два штати розділяє річка. От, яка називається Колумбія. В принципі, тому назва фірми, яка виготовляє в Орегоні одяг, називається Колумбія. Чую, щось цокає. Вон шуруп якийсь заліз в Танос. А те, що проволока там стирчить скрізь, то я вже не кажу. Наші українці і американці. Ми зараз їдемо до центру Сіетла. Привіт, Данило Кузьмич із Сіетл. І це видно мій честь. Ескорт наші чумаки до Сіетл, де ми на них чекаємо. І ми дуже щасливі, що вони до нас приїхали. Зараз знаходжуся в Сіетлі, по праву сторону від мене. От, розташований завод, де виготовляють літаки фірми Boeing.